Ми всі маємо унікальний шанс бути не лише свідками історичної події, а й маємо гарну можливість стати частиною створення нового продукту суспільного телебачення. Одним із основних завдань Національного олімпійського комітету України є популяризація масового спорту, здорового способу життя, фізичне і духовне збагачення людей. Ми розуміємо, що суспільне мовлення – це не тільки об'єктивне висвітлення політичних подій в нашій країні та світі, а й дієвий механізм, спрямований як на задоволення інтересів громадськості, так і на виховання та розвиток суспільства. Саме тому, консолідуючи всі зусилля та ресурси сьогодні, представники всеукраїнських громадських організацій різних напрямків повинні працювати разом як єдина команда, обмінюватися ідеями та думками, як ефективно та оперативно вирішувати нагальні проблеми сучасного суспільства. У світі в цілому та в Україні, зокрема, дуже гостро стоїть питання стану здоров'я. Здоров'я – це основна цінність людини, а фізична культура та спорт – це головні чинники виховання здорової нації, гармонійно розвиненого молодого покоління. Завдяки спортивним перемогам Україну знають і поважають в світі. На честь перемог наших спортсменів у різних куточках світу піднімається прапор та лунає гімн України. Спортсмени – яскраві приклади для наслідування, а спортивні перемоги об'єднують націю, сприяють виховання патріотизму, відчуття гордості за власну країну та співвітчизників. На жаль, на даний момент відчувається великий брак присутності спорту в українському телевізійному ефірі. Разом з тим, світова тенденція зовсім інша, про що свідчить прийняте наприкінці 2014 року Міжнародним олімпійським комітетом рішення про створення олімпійського телеканалу. З урахуванням власного досвіду та досвіду роботи Національного олімпійського комітету України, вбачаю за необхідне та пріоритетне забезпечити належну присутність якісного спортивного продукту в телефірі, забезпечити соціальну рекламу спорту та здорового способу життя, запровадити різноманітні просвітницькі спортивні програми, забезпечити якісну телетрансляцію найпрестижніших міжнародних спортивних змагань, літніх та зимових олімпійських та паралімпійських ігор, юнацьких олімпійських ігор, європейських ігор, чемпіонатів світу та Європи тощо. Забезпечити якісну телетрансляцію найпрестижніших національних спортивних змагань, запровадити цикл телепрограм про видатних українських атлетів, як приклад для наслідування, запровадити цикл аналітичних спортивних програм, ток-шоу, спрямованих на популяризацію здорового способу життя, виховання патріотизму. Програми, які висвітлюють проблеми фізичної культури і спорту, повинні бути різноманітними. У них мають обговорюватися юридичні моменти, надаватись практичні поради відносно здорового способу життя для всіх вікових категорій населення. Проблеми встановлення особистості в суспільстві. В складі наглядової ради Національного суспільного телебачення планую брати участь у формуванні спортивних, молодіжних програм, впливати на різноманітні програми з точки зору жанру, аудиторії, на які вони спрямовані, та коло питань, які відносяться на обговорення. Обов'язково буду сприяти налагодженню ефективного зворотнього зв'язку з аудиторією та незалежного моніторингу результатів розгляду питань, які виносились на обговорення громадськості. Особисто планую контролювати результати проблемних програм, в яких висвітлюються недоліки або зловживання конкретних організацій чи осіб. Буду брати участь у розробці процедур, які б дозволяли громадянам висловлювати свою точку зору на те, як виконується Національне суспільне телебачення України поставлені завдання. Буду докладати всіх зусиль для створення самого витребуваного, цікавого та корисного для суспільства телебачення, сприяти поширенню інформації через соціальні мережі в інтернеті та створення тематичних форумів. Ну і сьогодні, як ми знаємо, під час війни, яка йде в нашій державі, дуже важливо питання реабілітації учасників АТО, тому що багато є проблем зараз, і коли ми будемо показувати, як приклад, паралімпійців, які займаються, ці людей сильних духом, які займаються спортом, оздоровленням, і вони як приклад будуть для наших воїнів, які повертаються з зони АТО і мають великі проблеми з здоров'ям, і як приклад буде, це якраз ми повинні пропаганду робити цих паралімпійців, тому що це буде самий кращий приклад і для того, щоб реабілітувати наших бійців. Ну і звичайно, у нас є проблема з великий відтік спортсменів з України за того, що мала увага до них, немає, не вистачає коштів для забезпечення спортсменів. А це потребує, знову ж таки, буде телебачення, будуть і спонсори, будуть повертатися обличчям до здорового способу життя і губернатор. Багато сьогодні повноважень передається на місця, в регіони. І дуже буде багато залежати від того, як буде висвітлювати наш канал, який буде організовувати ці питання здорового способу життя і фізичної культури, і виступи наших спортсменів. Ну, це дуже важливо, я вважаю, тому вони повинні бути одним з пріоритетним. А те, що рейтинги є спортивні, це навіть видно з того, як
представлений мій вид спорту біатлон на телеканалі. Казали, не буде рейтингу, не інтересно. А коли почали його правильно показувати, не вночі, а в день із правильними коментарями, то рейтинг один з найвищих сьогодні на телебаченні цього виду спорту, так як це може бути з іншими видами спорту. Тому потрібно повертати не тільки національному суспільному телебаченню, а й всіх каналів робити, проводити роботу для того, щоб було представлено на каналах. Оце буде основне завдання, яке я сьогодні бачу для себе. І готовий представляти інтереси, захищати інтереси в першу чергу наших спортсменів, тренерів, вболівальників, яких дуже багато на Україні. Тому що сьогодні ефір забитий криміналом, негативом і політикою, яка також не дуже позитивно представляє нашу державу, на жаль, сьогодні. І не вистачає дуже якраз культури, фізичної культури, спорту, як приклад нашої потужної молоді і потенціалу. Дякую за увагу.